В цій залі ще панує розслаблена атмосфера, всі в очікуванні, і ось звучить команда. Приготовились! І немов священий ритуал, починається розминка. Заправляє цим дійством один із провідних білозерківських тренерів Олександр Жибарєв. За понад 30 років він у цій залі виходив не одного майстра спорту і чемпіона міста, області, України. Є побіжник Кубка України Аніщенко Максим. Ряд боксерів, чемпіон України в білозеркі, всі їх знають, це Денисенко, і Попов, і Шелест, і Макацьоба, і інші хлопці. Вот. И в данном момент, вы тоже видите, занимается много ребят. Полный зал. Повний зал. І так практично кожен день. В цій залі спортсмени тренуються від 2-3 разів на тиждень до чи не щодня, якщо триває підготовка до змагань. Але однозначно тут хлопці і дівчата працюють не тільки над фізичною досконалістю і витривалістю, але й над власним характером. Кожен спортсмен, який в нас займається, кожен учень, він має бачити конкретну ціль, для чого він займається. Він має знати, що якщо він буде займатися, він буде, в першу чергу, бути здоровим, може постояти за себе. Раз. Вторая задача – виступити на соревнованиях, достичь результатів, виконати звання розрядника, кандидата мастера спорту, стати чемпіоном міста, області, України. Напередодні свята захисника України Олександр разом з іншими такими ж викладачами і активістами отримали нагороди за працю на благо вітчизни і значний внесок в розвиток молоді і української нації. Там для мене дуже велика нагорода. У мене таких нагород не було. Просто бути патріотом України, завжди це дуже приємно. І думаю, що воно обов'язує жити. Медаль «Патріот України» та кілька подарунків від спонсорів – це відзнака не державна чи муніципальна, а волонтерська. Однак від того не менш вагомо, впевнені організатори. Я вважаю, що в кожному регіоні є достойні люди, які займаються патріотизмом, які допомагають йому розповсюджуватись, і які не за гроші це роблять, не тому, що в них робота така, не тому, що їм це, тому що це душа. Ірина Дунаєва керує навчальним центром «Звитяга» – організацією, яка безпосередньо займається військово-патріотичним вихованням молоді. Вона та четверо її колег теж отримали відзнаки. Я дуже вдячна, що оцінили працю. Сама-то я кримчанка виїхала. І перше, що я сказала ще тоді в Криму в 14-му, я їду в Україну і буду виховувати патріотів, де я можу вільно говорити «Слава Україні». І сьогодні, будемо так сказати, нам наш труд оцінили. Заходи із вшанування захисників держави проводяться по всій Україні, адже кожне місто чи село має своїх героїв, вартих наслідування, а також батьків і наставників, які виховують справжніх патріотів України. Сергій Нечитайло, Дмитро Ніжельський. Новини. Телеканал «Крокус».